Флагман Чорноморського флоту Росії знешкоджено. Українські оборонці завдали 2 точних удари протикорабельними ракетами «Нептун» по ракетному крейсеру «Москва». Удар припав на лівий борт, поки увагу команди корабля відволікав безпілотник «Байрактар», який кружляв поруч. За інформацією оперативного командування «Південь», після влучання крилатих ракет «Нептун» стався потужний вибух боєзапасу, який перекинув крейсер, і той почав тонути. В екіпажі «Москви» близько 5000 моряків та офіцерів, але скількох вдалося врятувати – невідомо. Зазначається, що крейсер «Москва» ніс 16 крилатих ракет, якими атакував українські міста. Після виведення з ладу загальний ракетний залп кораблів РФ у Чорному морі зменшився із 72 до 56 ракет. В російському Міноборони так і не наважилися визнати причини пошкодження свого флагмана. Отримав суттєве пошкодження, виникла пожежа. Інші одиниці корабельного групування намагалися надати допомогу. Але шторм і потужний вибух боєзапасу перекинули крейсер, і він почав тонути. Якщо для висадки десанту умови несприятливі, то загроза ракетних атак як з моря, так і з тимчасово окупованого Криму залишається. Крейсер «Москва» брав участь в атаці на гарнізон українського острова Зміїний. Саме капітан «Москви» пропонував українським воїнам здатися, і саме цей ракетний крейсер є тим самим російським воєнним кораблем, шлях якому вказали прикордонники. За збігом обставин напередодні атаки на Москву верховний головнокомандувач Володимир Зеленський презентував марку «Укрпошти», на якій зображений український воїн та крейсер «Москва».